Ні угорська, ні словацька сторони не пропускають на лікування онкохворих. Щодо питання пропуску хворих на рак громадян України з метою лікування у Словаччині та Угорщині, то на рівні начальників підрозділів проведено консультації з представниками прикордонної поліції суміжних сторін. За результатами консультацій, угорська сторона – не пропуск, словацька сторона – не пропуск.